Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Наростає інтенсивність боїв за звільнення Курської і Білгородської областей. Задіяна велика кількість бронетехніки, артилерії, авіації. Ворог застосовує керовані авіабомби, завдає авіаційних ударів з нашого боку те саме. Ворог уже перекидає дефіцитні для нього резерви на оборону Білгородщини. І чим більше цих резервів він задіє в обороні, тим менше він може задіяти їх в наступі на звичайній лінії фронту. Наприклад, поблизу Авдіївки. Отже, мінімальне завдання уже досягнуто. Ворог змушений перекидати значну кількість військ туди, де він не хотів би їх тримати, і там ми маємо можливість знищувати їх на незручних для нього неукріплених ним позиціях. Здійснено серйозний пропагандистський удар. Через 2 роки так званої спеціальної воєнної операції мова для ворога йде не тільки про завоювання наших територій, скільки про оборону своїх. Йому б утримати зараз свої 2 області. Війна на території ворога надихає український народ, вселяє в нього впевненість і бадьорість, і в той же час деморалізує ванюшек. Також це нова тема для обсмоктування світовими інформаційними агентствами, а їм потрібно весь час підкидати якісь зміни в ситуації. Щось незвичне, нестандартне для того, щоб це вони могли описувати і показувати. І це вже незвичне і нестандартне звільнення 2 московицьких областей. Останні місяці Україна виступала в ролі терпіли. Ми оборонялися, нам було важко, ми плакали, але із жалості нам не хотіли давати озброєння. Але тим людям, які наступають, тим людям, які сміливі, тим людям, які демонструють успіхи, їм швидше дають боєприпаси і нове озброєння. От зараз це здійснюється. Але найголовніше, що наступ таки триває. Це не одноразова акція, це не обмежиться кількома днями. Сьогодні інтенсивність боїв більше, ніж вчора. Вчора вона була більшою, ніж позавчора, а завтра вона буде іще більшою, іще більше людей буде задіяно. Починалося все з 2-3 сотень людей 4 дні тому. Сьогодні вже в боях задіяні з нашого боку вже більше, значно більше, ніж 1000 людей. Потенціал РДК Сибірського батальйону і Легіону Свобода Росії – це, за моїми оцінками, десь 5000 людей. Всі вони будуть введені в бій уже найближчим часом. Вуличні бої в Білгороді – це не фантазія, це найближча перспектива. Звісно, що можуть бути випадковості війни, і якось ворог може мобілізуватися і спробувати зупинити на підступах дружні нам проксі війська, але цілком може, що і вдасться прорватися. Прорватися потрібно, тому що саме в Білгороді має бути проголошений альтернативний російський уряд. Цей уряд буде складатися з представників всіх батальйонів і РДК, і цього Сибірського корпусу і Легіону Свободної Росії, а також із представників поневолених народів. Завтра я доберуся до Львова, і більш докладно про це ми будемо говорити з львів'янами, з тими кількома людьми, які прийдуть на зустріч, яка буде на площі Ринок 9. О 18-й годині я буду говорити про Геракліта, це для естетів, це не для політиків. А о 19:30 на площі Ринок 9 ми вже поговоримо за поточні теми, за потреби війни, за потреби братства, за перспективи націонал-християнської революції і за те, що ми зараз тут в тилу можемо зробити для покращення ситуації. Адже нам потрібно вичистити тил, нам потрібно допомогти українським спецслужбам впоратися з усім всім цим непотрібом, який все ще отруює нам життя і заважає нашій перемозі. Ну от, наприклад, як ви знаєте, СБУ заарештувало 4
очільників медійного блоку УПЦ ФСБ. Дяка Богові, вони зараз в ув'язненні, мабуть, дають показання. Дехто в розшуці з цього медійного блоку. Але звідки взявся цей медійний блок? Він же ж не просто так зібрався, це ж не просто зійшлися люди зі своєю ініціативою і запропонували свої послуги ФСБ. Цей медійний блок був сформований синодом УПЦ ФСБ. Тобто відповідальність за формування цього так званого медійного блоку несе синод і несе цей Онуфрій головний, несе керуючий справами УПЦ ФСБ в Україні, головний ФСБшник. Він довгий час функціонував, цей медійний блок. Він схвалювався, його функціонування антиукраїнське, схвалювалося синодом УПЦ ФСБ, Онуфрієм і керуючим справами Московської патріархії в Україні. Він фінансувався цими людьми. Все, що він робив, це було з так званого благословення. У них там нічого без благословення не робиться. Схвалювалася їхня діяльність, і вони заохочувалися до цієї діяльності цими людьми. Тобто ті люди, які арештовані СБУ, вони є підлеглими тих людей, які перебувають зараз на свободі і не ховаються. Відповідно, якщо вони є злочинцями і агентами Москви, а їхня діяльність схвалювалася, фінансувалася синодом УПЦ ФСБ, подобалася синоду УПЦ ФСБ, то, вірогідно, має бути заарештований і синод УПЦ ФСБ, який доручив оцим от злочинцям займатися тим, чим вони займалися. Але в існуючих реаліях Служба безпеки України зможе арештувати всіх цих людей тільки в тому випадку, якщо буде суттєвий суспільний тиск. Це має бути хвиля народного гніву. І ця хвиля народного гніву має бути цілком матеріальна. І там, де ми не можемо дістати до синоду, то звісно, що ця хвиля має торкатися всіх представників УПЦ ФСБ. Ми чуємо такі слова, що серед псевдопопів УПЦ ФСБ є і хороші люди, які навіть розмовляють українською іноді, які навіть люблять Україну і навіть передали три пасочки на фронт. Браття, серед військовослужбовців окупаційної армії є дуже багато хороших людей. Є люди, які люблять котиків, є люди, які люблять свої сім'ї. Є навіть такі люди, яким шкода українських діток, яких вони вбивають. Буває так, що наші вороги в побуті бувають непоганими людьми і проявляють непогані людські якості. Ну, наприклад, наш блудний, нині покійний брат Ківа був дуже непоганою в побуті людиною. Він вмів товаришувати, він вмів допомагати своїм друзям, захищати своїх друзів. Він був певною мірою навіть безкорисливою людиною стосовно своїх друзів. Він народжував дітей. Але от він виявився ганебним зрадником, і тому його життя от дуже швидко обірвалося. І я думаю, що СБУ, яке цим займалося, скажімо, обірванням цього життя, знало, що Ківа в побуті дуже непогана людина і навіть проявляє іноді порядність саме в побутових речах. Тим швидше воно його і хлопнуло, і правильно зробило. Ви знаєте, що Портніков, наприклад, допомагав онкохворим дітям України. Тобто він перенаправляв туди гроші. Частину тих грошей, які йому приносили в якості хабарів, він віддавав Охматдиту, головній дитячій лікарні країни, і навіть на цьому не піарився. Портніков поки що живий. Я не розумію, чому, але от чомусь він іще досі живий. І СБУ до нього іще не добралося. Але, скажімо, от багато хто із вас не допомагав онкохворим дітям, а Портніков свого часу онкохворим дітям допомагав. Тобто серед московитів і їхніх посіпак, і їхніх агентів є непогані люди в побутовому смислі. Тим швидше вони мають бути ліквідовані як пропагандистські або бойові одиниці, тобто зовсім ліквідовані. І це стосується негайного припинення діяльності псевдопопів УПЦ ФСБ. От всіх хороших, україномовних, поганих,
російськомовних, бородатих, поголених, будь-яких. От їх просто не має бути. Навіть якщо серед них і трапляються люди, які, може, вам там освітили машину безкоштовно. Таким тиском має займатися суспільство. Спецслужб не вистачить. Тим паче, що українські спецслужби постійно перебувають під тиском п'ятої колони у Верховній Раді, п'ятої колони в уряді, п'ятої колони в Офісі Президента. Там теж є, на жаль, п'ята колона, певна, у всіх органах влади, судів, зокрема. Це ж доводиться, у нас же все це через суди йде, а вати серед суддівського корпусу дуже багато. Також, наприклад, вони ж постійно нишпорять по закордонах. От вони рисачать по закордонах і розповідають сенаторам і конгресменам Сполучених Штатів, а так само і в Європі, як їх ображають, що вони нібито церква, а не спецслужба, і їх тут ображають в Україні. Тобто ми маємо створити відповідну атмосферу в суспільстві, це має бути хвиля, яка знівелює всю цю їхню ворожу активність і створить сприятливі умови для українських спецслужб, для того, щоб всіх їх хлопнути за один раз. Я, до речі, забув вам сказати, що 17 числа в Культеатрі буде вистава «Взводний опорний пункт» за моєю п'єсою. Квитками можна поцікавитися в описі під відео. Це хороша річ. Вона добре написана і добре поставлена. Це містична комедія, і якщо ви її ще не бачили, то подивіться. Але, до речі, стосовно «Хвилі народного гніву». Дивіться, є видання, яке нібито проукраїнське. Ну, скажімо, от «Українська правда» або «Цензорнет». Там Бутусов очолює Цензорнет, і він хороша людина, який дуже вболіває за українські збройні сили, і буває часто на фронті, і робить багато дуже корисної роботи для фронту. В своїх публікаціях, в своїх зауваженнях, в своїй аналітиці. І «Українська правда», і Цензорнет мають російськомовні версії. Там є україномовна версія, англомовна версія і російськомовна версія. У мене питання, а от навіщо ці російськомовні версії? З якою метою? Тобто Бутусов і «Українська правда» докладають серйозних зусиль і витрачаються на те, щоб збільшити поширення «руського міра». Тобто російського контенту. Вони збільшують обсяг російського контенту. І шановний Бутусов, і нешановна «Українська правда», вони намагаються, скажімо, зберегти оцю прив'язку частини українців до мови окупанта. От українець, якщо хоче почитати які-небудь новини, наприклад, про фронт чи про політику, він має можливість робити це мовою окупанта. Тобто він залишається прив'язаний до мови окупанта. Ця країна зараз намагається українізуватися. Люди переходять на українську мову. У нас немає уже мови окупанта в офіційному обігу. Але оці от люди, і шановний Бутусов, і нешановна «Українська правда», вони залишають ці прив'язки. Кажуть, що ви не треба українською. Хочете, читайте нас московицькою мовою. Тобто цим українцям, яким важко переходити на українську мову, вони допомагають не відриватися від культури окупантів. Тому що основою культури є мова завжди. Основа української культури – це українська мова. Основа культурки окупантів – це московицька мова. І от і Бутусов, і «Українська правда» допомагають частині українців не відриватися від культури окупантів. Можливо, справа в іншому. Вони мають ці російськомовні версії для того, щоб полегшити окупантам доступ до інформаційних і аналітичних матеріалів українського. От на цих сайтах часто, наприклад, критикується українська влада. І тут Ванюшка собі читає і читає у Бутусова чи в «Українській правді», наскільки українська влада погана і корумпована, і це його надихає на продовження знищення української державності. Або Бутусов часто робить хорошу, якісну аналітику по фронту. І от Ванюшка може собі почитати цю аналітику і врахувати, наприклад,
врахувати цю аналітику в своїй діяльності по знищенню України. Звісно, що ФСБ зможе перекласти з української аналітику Бутусова. Але ж справа в тому, що зараз же ж широкі трудящі маси окупантів так чи інакше експериментують на фронті. Від ініціативи конкретного сержанта чи командира роти багато що залежить. І він має підвищувати свою кваліфікацію. І оцей командир роти чи командир батальйону ворожого має можливість почитувати аналітику Бутусова російською мовою, не напружуючись перекладати з українською і враховуючи все, що йому говорить Бутусов. Тобто Бутусов допомагає своєю аналітикою ворожому командиру роти чи ворожому батальйону. Звісно, що Бутусов великий патріот і справді молодець. Він не хоче допомагати ворогу, навпаки, він хоче максимально допомогти українській справі. І, мабуть, витрачається на російськомовну версію свого сайту, а це ж витрати, це ж треба платити редактору російськомовному, перекладачам, програмістам, відповідно, щоб це все утримувалося, ця російськомовна версія. Тобто він витрачається, тому що він просто ще не роздуплився. От я пропоную цим добрим людям, і от я просто взяв як популярні сайти, а це ж у нас купа таких, все-таки роздуплитися на якомусь етапі. Ви робите шкоду. От ми сваримося на поляків, які однією рукою дають, а іншою рукою забирають. Однією рукою допомагають українцям, а іншою рукою б'ють нам в потилицю. Так ось дуже багато в Україні такого роду діячів, хороших людей, допомагають. Бутусов реально робить дуже корисну справу. Але другою рукою він бере і шкодить українській справі. Про українську правду я не говорю, тому що вона, там, скажімо, 90% того, що вона робить, це на шкоду. Але менше з тим. За трьома іноземними політиками нам потрібно зараз спостерігати з особливою пильністю, прискіпливістю, увагою, я би сказав би. Це за Макроном, в першу чергу. Чому? Макрон зараз став в авангард пробудження Європи. Хто б міг подумати, француз в авангарді пробудження Європи, той француз, який так запобігав перед Путіним, такий довгий час намагався з ним поговорити, домовитися, вирішити, не міг повірити, що Путін справді зло, що московити справді зло, а тепер він говорить як чоловік. Він каже, що Путін погрожує ядерним ударом. Каже, ну попробуйте. Ми теж, не треба так говорити, каже він, з Францією, яка є ядерною державою. І, тобто він говорить як чоловік. Тобто він говорить як європейський політик 19 століття з варварами. І це, звісно, викликає обурення у більшості французьких політиків. Вони не звикли, що політик і державний діяч може говорити як чоловік. Він каже, що, можливо, станеться так, що доведеться вводити французькі війська в Одесу чи де там інше. І це важливо, тому що у західних політиків все ще, за словами, часто слідують дії. І це у нас тут слово політика чи державного діяча нічого не значить. А на Заході це ще значить. Вони все ще є спадкоємцями серйозної західної політичної культури. Попри всі свої недоліки. Другий політик, за яким цікаво спостерігати, це новий президент Аргентини. Він лібертаріанець економічний. Тобто він вважає, що економіку треба максимально відпустити, що не потрібні всі ці соціалістичні обмеження, він стоїть на добрих правих позиціях, до того ж він сильно не любить Китай і Ерефію, і сильно любить Україну. Так ось, аргентинський сенат відхилив той пакет законів, який намагається і вимагає прийняти цей лібертаріанець в Аргентині. Це призведе до того, що швидше всього йому доведеться розігнати сенат і призначити нові вибори. В чому тут урок для нас, який ми спостерігаємо по дуже багатьох країнах? Що для того, щоб функціонувала лібертаріанська економіка, справді вільна, ефективна, швидка така наступальна економіка, потрібно, щоб була диктатура. Скажімо, немає політичної свободи в Еміратах, в Саудії, наприклад, чи в Китаї, а економіка вільна. От в Китаї
Це парадоксально, але економіка значною мірою вільніша, ніж, наприклад, в Євросоюзі. Саме тому вона так швидко розвивалася до останнього часу. Зараз, слава Богу, вона вже в піке, в занепаді, тому що комуністична партія вирішила її контролювати. Тобто, в по-справжньому демократичній системі, в сьогоднішньому світі, майже неможлива вільна економіка. Ми бачимо, що всі ці демократичні країни постійно сповзають до соціалізму, як це сталося з Європою, тому вона малоконкурентна, слабкоконкурентна, як це зараз ми спостерігаємо в багатьох моментах по Сполучених Штатах. Там більш вільна економіка, ніж в Європі, але неприємні ексцеси соціалістичні теж мають місце. Ми бачимо, що демократія, навіть політичний безлад, це от політичний бардак в Україні уже довгі роки, десятиліття не дає можливість тут лібералізувати економіку і зробити її ефективною. Тому цьому аргентинському свободолюбцю, якщо він справді хоче досягнути економічної свободи і свободи в правах громадян, доведеться встановити диктатуру. Будемо з цікавістю спостерігати. Ну і жах Євросоюзу, жах половини Америки і наша неприємність Трамп. Трамп зараз займається рейдерством. Він намагається рейдернуть TikTok. Ну, може, воно і на краще. Тобто вони там створили фонд з таким собі Мухіним чи Мученим, такий колишній, до речі, громадянин України, здається, який був. Якось походження, не громадянин України, якось походження з України, якийсь єврей, який був у Трампа міністром фінансів і зараз формував фонд для того, щоб придбати TikTok. І оцей закон, прийнятий Конгресом вчора чи позавчора, стосовно того, що TikTok має бути заборонений на території Сполучених Штатів, якщо значна його частина не буде викуплена американськими громадянами. От, власне, під оцю рейдерську схему все це і робилося. Причому Трамп хитро вчинив. Він дозволив республіканцям голосувати, але МАГА виступила проти цього закону. Тобто для того, щоб йому легко було вести переговори з власниками TikTok. Так я за TikTok, я ж не проти. Це просто вони там в Конгресі проголосували, демократи, підлий Байден. Частини республіканців, які мене не послухалися, а я ні. Ну давайте ми вам допоможемо. От ми тут сформували фонд, давайте ми його купимо все-таки у вас. Вам же буде краще. Спікер Нижньої палати Джонсон, який в усьому слухається Трампа, сказав, що він все-таки готовий поставити питання України на голосування і навіть можливо розділити питання України і питання Ізраїля. Нам зараз вигідно, щоб окремо голосувалася допомога Ізраїлю і допомога Україні, адже йде антиізраїльська хвиля в американській політиці. І якщо будуть одночасно в одному пакеті голосуватися Україна і Ізраїль, то багато демократів може не проголосувати за цей пакет. Якщо розділять, то демократи всі проголосують за допомогу Україні і велика кількість республіканців. Але Джонсон каже, що він має це змінити і допомога Україні буде виділятися як ленд-ліз і як позика. З одного боку, тут немає нічого страшного, тому що позика може і не віддаватися, це така от своєрідна позика, або навпаки погашатися московицькими арештованими грошима. А за ленд-ліз можна розраховуватися 100 років. Наприклад, московити виплати по ленд-лізу завершили тільки в 2006 році. По ленд-лізу, який вони отримували з 1941 по 1945 рік, вони розплачувалися до 2006 року, і більша частина цих коштів американських була їм пробачена. Тобто вони віддавали невеличку частину. Британці теж розплачувалися за ленд-ліз з американцями до 2000-х років, от після 1945 року. Це нас цілком задовольняє. Але справа в тому, що це новий законопроект по ленд-лізу, новий законопроект по позиці, це обговорення, після обговорення, мабуть, в комітетах, винесення, експертні оцінки і так далі. Коротше, вони затягнуть до червня це діло. Хоча американська розвідка заявляла конгресменам, що необхідно виділити кошти для закупівель озброєння України до кінця березня, що це все критично,
Це в цьому смислі дуже погано. Отже, ми бачимо, що Трамп і Джонсон свідомо затягують процес виділення коштів Україні. Але повернемося до українських справ. Ще буквально два слова. Те, що ми з вами маємо робити в тилу, це не тільки душити вату і московицьку агентуру, не тільки очищати тил, але боротися за свої військові вольності. Наші солдати борються на фронті за нашу свободу. Що таке свобода? Свобода – це не права людини. Права людини з'явилися на 200 років пізніше, ніж наші військові вольності. Українці все життя саме за них і боролися. І от військові вольності неможливі без зброї, зокрема. Громадянин України має бути дуже злий і озброєний. І в зв'язку з цим зараз в Верховній Раді з'явився законопроект 11073, поданий рядом депутатів, розроблений нашими друзями Віталієм Коломійцем, це чудовий адвокат, щодо того, щоб скасувати дискримінаційні статті Кримінального кодексу 263 частину першу за незаконне володіння і виготовлення зброї. У нас купа народу зараз виробляє, наприклад, ударні безпілотники. Це дуже зброя. Їм може бути пред'явлені кримінальні обвинувачення. Дуже багато зараз людей мають можливість виготовляти інші види зброї. Але все це обмежено, тому що треба долати великі бюрократичні перепони. Дозвільна система, мінти і все таке інше. От людина хоче виготовити, наприклад, ну навіть для Збройних сил в якості волонтерної допомоги, наприклад, капсуля чи, наприклад, бомбочки для скидання з ударних дронів. Величезна кількість різноманітних узгоджень, перепон і все таке інше. То це людина повинна робити сама у себе на кухні чи у власній майстерні, просто тому, що чого це раптом? Ну от я чому я маю купляти, наприклад, ножик в магазині? Я може сам собі хочу. Ви знаєте, що нас можуть посадити, якщо ви собі напилком зробите ножик самі. Вас можуть посадити по існуючих українських законах. Це ще радянські закони, вони діють в Україні. Тобто, якого біса я не можу собі зробити ножик? Якого біса я не можу у себе вільно тримати яку-небудь трофейний автомат? Чи я там десь сам зробив собі автомат? Чого я маю купляти в магазині, якщо я сам собі хочу зробити гвинтівку за своїм власним смаком, наприклад, або іще що-небудь? Або багнет. От я вирішив, мені подобається така от форма багнетів, я вирішив її собі зробити. Це кримінальна відповідальність. Це абсолютно дурня. І ми маємо звільнитися від всього цього жахіття. У нас має бути вільна країна. Наші військові вольності. А військові вольності – це вільно мати зброю, не питаючи дозволу у мусарів, у начальників, у якихось там депутатів, Бог його знає кого. І виготовляти зброю, тому що українці мають виготовляти зброю. Чому пуштуни виготовляють зброю, хто хоче, у себе в майстернях, а українці не можуть? Українці що, дурніші за пуштунів? Ну як це так? Чому ми не можемо собі це дозволити? Все що завгодно. Українці ж можуть виготовляти, ну, бігом, хоч реактивні безпілотники. Не можна, виявляється. Треба дозволу питати. Коротше, ми маємо підтримати цей законопроект 11073. І, будь ласка, напишіть на своїх сторінках в соцмережах, наскільки вам подобається цей законопроект і як ви його підтримуєте, як ви обурені, що досі він не став законом, цей самий законопроект. І ми будемо здійснювати акції громадянського впливу на Верховну Раду, само собою, для того, щоб це все відбулося. Нам потрібно вчитися вже бути вільними людьми, тому що українці є вільними людьми раз в 10 років, коли черговий Майдан який-небудь. Але бюрократія завжди нас перемагає, тому що вона систематична. Бюрократія діє кожен день, а українське суспільство діє раз в 10 років. Так не піде. Українське суспільство має чинити спротив, діяти і наполягати на своєму кожен день. Для цього потрібні активні спільноти. І от, власне кажучи, створенням цих активних спільнот ми зараз і займаємося. Такою еталонною активною спільнотою є братство, яке готове розпоширювати франшизу на боротьбу.
На цьому вам моє щире, звитяжне українське амінь. І пам'ятаєте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали мовою огідного Булгакова. Це я для Юрія Бутусова кажу.